Вітаю, час новин на відкритому в студії Альона Гребельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події понеділка та вихідних від наших журналістів – далі у випуску. На Дніпропетровщині виявили 201 новий випадок COVID-19. Ще 113 мешканців області подолали хворобу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Лабораторні дослідження підтвердили COVID-19 у 159 мешканців Дніпра. Також на коронавірус захворіли жителі Царичанського, Дніпровського, Синельниківського, Верхньодніпровського, П'ятихатського та Петриківського районів. Захворюваність в Україні тримається на високому рівні. Протягом останнього тижня в країні щодня фіксують понад 4 тисячі нових випадків зараження. УМОЗ наголошують, всі області, крім Кіровоградської, потребують встановлення додаткових обмежень. Базовий показник захворюваності – 49 активних хворих на 100 тисяч населення. В Україні середній показник зараз перевищений в 3,5 рази. Тому комісія ТЕБ-НС підтвердила нові карантинні зони. До базового зеленого рівня епідемічної небезпеки віднесено 158 адміністративних одиниць, а 459 повинні впровадити або продовжувати реалізовувати додаткові дії в протиепідемічному плані для захисту і збереження здоров'я громадян України. Для порівняння, тиждень тому ми мали 215 адміністративних одиниць із зеленим рівнем епідемічної небезпеки. Сьогодні таких одиниць 158. Тобто ми ще раз фіксуємо негативну динаміку щодо зростання кількості випадків коронавірусної хвороби. Україна готується до другої хвилі COVID-19. Президент Володимир Зеленський дав низку доручень для протидії поширенню інфекції. Зробив він це на нараді відомств, відповідальних за охорону здоров'я. Вищі навчальні заклади України тимчасово переведуть на дистанційне навчання. У школах осінні канікули мають розпочатися до 15 жовтня. У червоних та помаранчевих зонах запроваджують нові обмеження роботи закладів громадського харчування, ресторанів, клубів. Вони мають зачинятися о 22 годині. МОЗ має збільшити запаси засобів індивідуального захисту та препаратів, які застосовують при лікуванні ускладнень коронавірусу. У Києві, Одесі та Маріуполі почнуть працювати інфекційні госпіталі у великих приміщеннях. Інтернів та студентів старших курсів медуніверситетів залучать до роботи в інфекційних лікарнях. Сьогодні буде направлений відповідний лист у середні навчальні заклади, де буде запропоновано відправити школярів на канікули з 15 жовтня по 30 жовтня. І також відповідний лист буде направлено в вищі учбові заклади з вимогою перевести навчання в дистанційне русло і також обов'язково закрити гуртожитки з 15 жовтня по 15 листопада. Хочеш проголосувати? Покажи обличчя. Щоб отримати бюлетень на виборчій дільниці 25 жовтня, громадянам доведеться на короткий час зняти маску. Для видачі бюлетеня виборцю члену ДВК потрібно встановити особу, а для цього він має побачити обличчя людини, кажуть у Центральній виборчій комісії. В той же час при перевірці паспорта сторінку з місцем реєстрації члену ДВК перевіряти не потрібно, адже тепер виборча адреса не завжди співпадає з місцем реєстрації. Крім того, відсутність в паспорті нового фото, яке за законом потрібно вклеювати в 25 і 45 років, не завадить виборцю проголосувати. А ще рекомендують виборцям йти на дільницю з паспортом, книжечкою або ID-карткою. Бо пред'явити паспорт для отримання бюлетеня в додатку «Дія» можна лише за умови наявності на дільничних комісіях технічних пристроїв. В Україні запровадять ще один метод фіксації перевищення швидкості. Новацію планують запустити в 2021 році. Про це повідомили в Державному агентстві інфраструктурних проєктів України. Для цього придбають 300 комплектів автофіксації порушень в швидкості, а також розширять їхній функціонал. Зокрема, додадуть фіксування інших типів порушень. Не тільки перевищення швидкості, але ще й перетин подвійної суцільної лінії розмітки, проїзд на червоний сигнал світлофора і проїзд по смузі для громадського транспорту. Міняти комплекси для цього не потрібно. Камери повністю готові це фіксувати. Поліція зі свого боку допрацьовує нормативну базу, кажуть у Держагентстві.
Ранкова автотроща. У Дніпрі водій легковика збив самокатника. ДТП сталося на перехресті вулиць Андрія Фабра і Мечникова. За попередніми даними, під час руху вулицею Фабра водій Тойоти порушив правила дорожнього руху, в результаті чого збив електросамокатника. Від удару потерпілого відкинула на автівку, яка проїжджала поруч. У чоловіка тілесні ушкодження, струс головного мозку, перелам стегна та гомілки. Його ушпиталили до міської лікарні номер 16. Побувати у Всесвіті, відчути силу тяжіння на Юпітері та побачити справжній скафандр і космічні артефакти. У Дніпровському планетарії завершили капітальний ремонт. Побачити все на власні очі можна вже з 1 грудня. У Дніпровському планетарії закінчили капітальний ремонт. Будівлю повністю оновили як ззовні, так і зсередини. Людмила Олексіївна працює в планетарії вже майже півстоліття. Каже, ще з радянських часів його жодного разу не оновлювали. За її словами, тепер головна родзинка – зоряна зала з купольним дахом. Тепер опинитися у будь-якій точці Всесвіту можна, натиснувши кнопку планшету. А тут у нас час, пространство нам підчиняється, і ми можемо визвати будь-який об'єкт, будь-яке збиття, яке хочемо представити от сьогодні публіці. Я можу в будь-який момент наглядно продемонструвати будь-який процес во Вселенной. У фоє планетарію облаштували виставкову зону, де розмістили інфографіку історії вивчення астрономії та дослідження космосу, проекційну пісочницю з кінетичним піском. Також є глобус, створений за реальними картами поверхні Місяця, інсталяція космічних артефактів та зони доповненої реальності. Експозицію в виставковій залі постійно оновлюватимуться. Здесь буде цікаво і дітям, і взрослим. Дітям буде цікаво, тому що програми будуть адаптовані під возраст. Что-то вот с элементами развлекательными. У нас будут обучающие мастер-классы. У нас будут такие экспонаты, которые можно потрогать руками. Рюкзаки посмотреть, померить, представить, какая сила тяжести, например, на Юпитере. Реконструювали будівлю коштом асоціації «Ноосфера». Ремонт тривав майже 2 роки та обійшовся у $2 мільйони. Система 2020 года выпуска. Они ее модернизировали. Это самая первая система, которая в 2020 году попала в первый планетарий. То есть современной системы нет. На задньому подвір'ї планетарію планують створити додатковий майданчик, де буде виставка зразків ракетно-космічних виробів з інтерактивними панелями. Планетарій має запрацювати вже з 1 грудня. Ціна квитка – від 150 до 400 гривень. Для школярів – безкоштовно. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше яскравих вражень. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!